Сергій Лещенко, народний депутат України від Блоку Петра Порошенка, є нашим гостем. Вітаємо вас, пане Сергію. Добрий вечір. Як завжди, я додаю, що в Блоці Порошенка я представляю внутрішню опозицію, яка категорично проти корупції, яка категорично проти державної зради та інших негідних проявів. Тоді зійдемося на формулюванні. Сергій Лещенко, фракція Блоку Петра Порошенка у Верховній Раді. Партія Демократична Рада. І народний депутат України. І вас, до речі, зі святами. Вас так само. І зараз будемо вже йти до інформації. До інформації. Інформації сьогоднішнього дня. Барак Обама нагородив Джо Байдена президентською медаллю свободи під час урочистої церемонії в Білому домі. Президент назвав свого заступника найкращим віце-президентом в історії Сполучених Штатів. За кілька днів до відставки політики не приховували емоції. Адміністрація Обами передасть повноваження своїм наступникам 20 січня під час інавгурації Дональда Трампа. За кілька днів до відставки, а саме 16-18 січня, Джо Байден відвідає Україну для зустрічі з президентом Петром Порошенком і прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом. Востаннє в якості президента Сполучених Штатів Америки я з радістю вручаю найвищу відзнаку нашої країни – президентську медаль свободи віце-президенту Джозефу Байдену. Пане президент, до кінця свого життя я і вся моя родина дякуватимуть вам за все. Я знаю, що це взаємно. Ну от побачили ми цей епізод, да, пане Сергію, гадаєте, чого очікувати від візиту Джозефа Байдена до України? Це станеться от вже 16-18 січня. А це буде така, можливо, остання його поїздка, чи як, можливо, звіряння годинників, що скажете? Ну дивіться, по-перше, звичайно, ця поїздка вже буде мати лише символічний, протокольний характер. Тому що, починаючи з моменту обрання нової команди, президенти, всі, хто працювали з ним, вважаються кульгавими качками, тобто людьми, які реально не впливають на політику. І візит Байдена, він буде швидше як прояв такої ностальгії, бо він був головний, хто відповідав адміністрації Обами за Україну. Сам Обама, на жаль, до України ставився досить прохолодно, з огляду на те, що в нього не було сентиментів там холодної війни, і він був людиною іншої формації. Тоді як Байден, який багато років очолював міжнародний комітет, а потім був віце-президентом, він приділяв багато уваги Україні. Але коли особа номер два ставиться з увагою до твоєї країни, мабуть, це вже чимало. Це чимало, але цього недостатньо. Ви знаєте, якби в Обами була проукраїнська позиція, ми б отримали зброю, про яку так багато вели розмови, але, на жаль, так і не було її надано. Тому тут ми всі заручники позиції конкретно одного лідера, президента США, який сказав, що він не буде надавати цю зброю. До речі, не факт, що і нова влада її теж не дасть, тому що там зовсім інші настрої. Що стосується Байдена, так само варто пам'ятати про те, що американці люди дуже, скажімо, ідеологічні, підтримують цінності, але дуже прагматичні. І в сина Байдена в Україні є бізнес, він є членом керівного органу компанії «Бурізма», газової компанії, яка діє ДАС декілька років, вже з моменту її створення минуло. І ця компанія, вона відома тим, що її головним акціонером є колишній міністр уряду Януковича Злочевський. Така скандальна особистість, про яку останніми днями говорять, тому що було закрито проти нього кримінальні справи за домовленістю, я переконаний, з найвищим керівництвом держави. І це, на жаль, от той самий приклад, коли геополітичні інтереси – це одне, а бізнес… Останній коментар якось виводить до того, що із Гройсманом, із Порошенком Байден може говорити про власні інтереси. Ні, про це говорити сім'ї не будуть, про це не прийнято говорити голос, але це, знаєте, якби залишається за дужками. Всі розуміють, що це бізнес, де є інтерес сина, про це не треба артикулювати. В Америці воно працює зовсім інакше, там не треба так прямо про це казати. Але всі будуть пам'ятати про те, що в цій компанії є певна, скажімо, участь сина Байдена. До речі, коли він перебував в Києві, то мій колега Мустафа Найєм запитав його прямо про участь його сина в цій компанії. Це була така закрита зустріч єврооптимістів з Байденом, де він не зміг дати якоїсь такої зрозумілої відповіді на це. Але не треба, знову ж таки, плутати. Цінності так само важливі. Америка відігравала і продовжує відігравати дуже важливу роль в українських реформах. Це наш головний союзник, в принципі, в світі, тому що, ви знаєте, Євросоюз набагато складніше утворення. Ну, а тут є великі сподівання, що залишиться союзником, що принаймні оця позиція Байдена матиме якусь спадкоємність і продовження. Далі про це. Отже, віце-президент
президент США Джо Байден порадив своєму наступнику Майку Пенсу, як краще налагодити відносини з українськими лідерами. Байден схвально висловився про Пенса і додав, що окреслив для нього речі, які можуть вибухнути найлегше в світі в найближчі роки. Пенс був уважний до порад, повідомив Байден, і додав, що Пенс знає про Росію більше, ніж обраний президент США Дональд Трамп. Каже, цитуємо, я ніколи не знаю, що Трамп має на увазі, але гадаю, що Пенс значно більше поінформований про російську поведінку та наміри Путіна. Кінець цитати. Ну і нагадаємо, що 16 січня Джо Байден прибуде з візитом в Україну. Власне, про це і продовжуємо. 16 січня до України прибуде віце-президент США Джо Байден, другий за рангом політик після президента Барака Обами. І з-поміж усіх американських високопосадовців саме Байден найбільше долучався до розгляду українських питань. Так, перший його візит до України відбувся ще у 2009 році. Відразу після Революції Гідності Байден прилетів до Києва, щоб засвідчити американську підтримку нової влади. Він очолював делегацію США на інавгурації Петра Порошенка, а в грудні 2015-го виступив перед депутатами Верховної Ради. Вище керівництво України регулярно зустрічалося із Байденом під час закордонних поїздок та спілкувалося із ним по телефону. Нинішній візит до Києва стане одним з останніх заходів Байдена на посаді віце-президента. 20 січня він передасть повноваження новообраному Майку Пенсу. І, пане Сергію, от в даному разі, звісно, виникає питання, інавгурація не за горами, нова, так, вже американська, і ми можемо, ну, хоч трохи розраховувати на спадкоємність. Не буває нічого зовсім з чистої сторінки у політиці, тим більше у великій геополітиці. І от якщо поради якісь Байден давав Пенсу, чи дослухається той до цих порад, і яке місце Україна може займати в цій новій європейській і українській і російській політиці Америки? Перша новина, вона сумна в тому, що Україна, звичайно, не пріоритет для нової адміністрації. Нова адміністрація, вона набагато більш лояльна до Росії. Нова адміністрація набагато більш зосереджена на внутрішніх проблемах Америки. Водночас геополітика є геополітикою, і Америка буде так само триматися свого периметру національних інтересів. Україна входить до цього периметру як країна, що межує з Росією, яка в свою чергу є наддержавою, з якою Америка багато років вже веде певну геополітичну конкуренцію. Тому сподівання такі, що спадкоємність відбудеться в частині підтримки українських реформ, в частині підтримки боротьби з корупцією, в частині підтримки надання Україні фінансової допомоги. Водночас, я думаю, буде набагато менше сантиментів. Адміністрація Трампа – це адміністрація бізнесменів, люди, які вміють рахувати гроші і які розуміють, що для них їхній американський інтерес все одно в пріоритеті. Вони це прямо казали скрізь. Якщо буде стояти, наприклад, обирати між цінностями і можливості заробляти з Росією, я думаю, для України тут буде дуже складна ситуація, бо нова адміністрація набагато більш схильніша до комерційного інтересу. Як ви бачите, є схильність, є бажання заробляти спільно із Росією? Ви знаєте, що державним секретарем зараз, ну, він буде обраний, я переконаний, що Сенат пропустить, і новий президент буде мати карт-бланш на формування своєї команди, і новий держсекретар – людина, яка мала бізнес з Росією, яка нагороджена Путіним нагородою. Тому тут ми маємо справу з цікавим таким явищем, коли приходить набагато більш прагматичніша адміністрація. На жаль, це відбувається на фоні того, що Україна за 3 роки продемонструвала дуже слабкий поступ в частині боротьби з корупцією, в частині приватизації, в частині знищення цих смотрящих на всіх заводах і фабриках, які належать державі, в частині захисту національних інтересів, коли ми знаємо приклади, скажімо, війну не називають війною, при цьому мають з Росією тіньові стосунки, як там в енергетичних постачаннях, так і не згадуючи про фабрику в Липецьку і так далі. Тому все це створює фон, коли американській адміністрації і нашим друзям в американському Конгресі, Сенаті або Держдепартаменті буде складно знаходити аргументи, чому треба продовжувати підтримувати Україну, попри те, що це несе шкоду для американського бізнесу. А те, що це несе шкоду, це, звичайно, Трамп казав. А Байден може от сказати зараз теж про якісь подібні речі? Ви перерахували зараз претензії, які звучали і раніше, і що не все виправлено, і, зокрема, от корупційні ці моменти. Ви гадаєте, Байден буде на щось подібне натякати? Дійсно, відбудуться зустрічі з прем'єром і з президентом? І Байден, звичайно, зустрінеться з усіма, тому що в нього є особисті стосунки і з президентом, і з Яценюком в нього були дуже добрі стосунки. Я з приводу Гройсмана, я думаю, в них теж були контакти, але не такі дружні, як з Яценюком. Питання в іншому, що адміністрація Обами, вона була набагато більш ціннісна, адміністрація Трампа, вона набагато більш комерціалізована. Вона прийшла під гаслами, що треба зробити Америку великою.
першу чергу в економічному сенсі. Тому що, ви знаєте, в Америці є свої внутрішні проблеми, починаючи там з того, що занепадають міста, автомобілебудівна галузь впала, в Детройт став містом приводом, ну, це, знаєте, їхні проблеми. І закінчуючи тим, що в них є дуже сильне невдоволення частини суспільства політикою Обами, який був певною мірою соціалістом. Ну, тому вони будуть відстоювати свій національний інтерес. І якщо національний інтерес передбачає гроші, то тут Україні буде складно конкурувати з Росією, тому що Україна мала за ці 3 роки показати себе як країна, яка швидко реформується, де корупцію знищують, де президент має політичну волю побороти корупцію, де президент має політичну волю не все в кишені складати, а створювати ринкові умови для малого середнього бізнесу, для того, щоб приходили іноземні інвестори. В цих умовах Україна виявилась поганим учнем. І коли нова адміністрація прийде, вона буде мати на столі декілька опцій, так? Опція перша – це потепління з Росією, що передбачає фінансовий інтерес. І опція друга – це підтримувати Україну, але Україна виконала давашню роботу погано. Продовжують красти, при цьому геополітичний інтерес все одно на користь деякі України. Тому заяви, це деякі створює для України складну ситуацію. Вже відбуваються. Давайте от ми на них звернемо увагу. Можливо, з цього можна робити якісь висновки. Отже, нова команда президента Сполучених Штатів Дональда Трампа вже окреслила жорстку позицію щодо агресії Російської Федерації. Про це в коментарі нашому телеканалу розказала експерт-міжнародник Ганна Шелест. Вчерашние слушания дали определенную надежду, потому что по многим параметрам это была очень четкая позиция. Позиция о том, что действия Российской Федерации неадекватны в Украине, что за счет того, что Соединенные Штаты не предоставили Украине качественную помощь и не осудили в правильной мере как бы март 2014-го и Крым, этим они как бы дали надежду Российской Федерации, что она может дальше себя так вести на Донбассе. То есть эти заявления были очень четкие. Прагматичною позицією США сьогодні є лише жорстка позиція, переконаний колишній депутат Держдуми Російської Федерації Ілля Пономарьов. Послухаємо його зараз. Главная проблема в адміністрації Обами, вона була ровно в тому, що вони говорили много правильних слов, но их позиция при этом была никакой. То есть за этими словами вообще ничего не следовало, никакого действия. И в итоге мы имеем то, что мы имеем. Мы имеем разрастание конфликта, мы имеем Минские соглашения, которые невозможно реализовать даже теоретически. При этом все знают, что они нереализуемы. И американцы, и немцы, и французы, и тем более украинцы. И в итоге, соответственно, конфликт не урегулирован. От яким чином все ж таки зробити так, щоб нова адміністрація президента Трампа якимось чином звернула увагу на Україну, на те, що у нас все ж таки відбувається? Бо там сказали, що ми не виконали певні домашні завдання, але все ж таки щось відбувається, ми боремося з корупцією, намагаємось там певні провадження відкриті, розслідування йдуть. Ну, тобто, яким чином зробити так, щоб якимось чином вони звернули на нас увагу? І багато хто дійсно каже про те, от Ганна Шелест каже, що окреслила жорстку позицію щодо агресії Російської Федерації. Вони окреслили цю позицію, тому що це частина національного американського інтересу, який передається, як цей червоний чемоданчик, з рук в руки, від старої адміністрації до нової. В американському національному інтересі є стримування Росії. І Україна, як форпост в цьому, звичайно, залишається. Це наша, знаєте, природою дана функція. Це не тому, що ми гарні або погані, тому що ми стоїмо на цьому кордоні, і тому Америка за будь-яку адміністрацію все одно буде підтримувати Україну. Але, звичайно, якби Україна була гарним студентом, то ця підтримка, вона б відрізнялася. І сума грошей була б набагато вища, і військова підтримка була б набагато краща, і підтримка на рівні інвесторів американських в українську економіку була б зовсім інша. А оскільки Україна фактично 3 роки в особі нинішнього керівництва, раз за разом розчаровувала американських друзів, то тепер американським друзям, коли вони вже починають вести дебати в своєму конгресі, наприклад, або зі своїм виборцем, їм складно пояснити, чому гроші американських платників податків треба віддати, наприклад, Україні, а не Ізраїлю. Бо Ізраїль – це теж національний інтерес Сполучених Штатів Америки. Чому треба підтримувати, наприклад, Україну, а не на китайському кордоні підтримувати держави, які можуть бути противагою Китаю? Тому що це карта, де Америка шукає способи інвестувати не лише грошову підтримку, але й політичну. І от в цій ситуації, коли Україна не змогла побороти корупцію, не змогла показати сигнал, що інвестори приходьте, вкладайте, ми тут зможемо. І при цьому все ще це, знаєте,
цілеспрямовано вводиться в оману суспільства, що в цьому причина війна, а тільки через війну цього не сталося? Ні. Це сталося тому, що не було політичної волі з корупцією боротися, і не було політичної волі відкрити двері для всіх. Було бажання найкраще забрати собі. Те ж саме, наприклад, стосується, ви знаєте, ситуацію про так звану компанію «Юзгаз». Ви знаєте, спочатку Shell готовий був інвестувати в українську економіку, потім Shell відмовився. Було спочатку для Shell створено спеціальні, дуже низькі умови для ренти, щоб вони вклали гроші, потім вони видобували газ і таким чином дуже з низькою рентою компенсували свої інвестиції. Потім Shell сказав, ми йдемо. І Україна замість того, щоб оголосити новий конкурс на заміщення Shell, щоб новий іноземний інвестор прийшов, вони вирішили це втіхаря віддати незрозумілим якимось газовим ділкам, за якими проглядаються вуха Кононенка і Злочевського, для того, щоб вже українські олігархи і корупціонери, використовуючи цей пільговий режим, почали отримувати надприбутки. Це ж історія, про яку говорять всі в бізнес-середовищі. Можливо, громадяни про це не знають. Але це історія про надра Юзівську, вона у всіх кейсах американського посла, торгових палат, всіх бізнес-середовищ, всі про це знають. Звичайно, якщо Україна не створює умов для того, щоб інвестор приходив, то, звичайно, і страждає тоді політичний інтерес України. Тому що в світі це ж пов'язано. Там, де є американські гроші, там є американський політичний інтерес. Тому а чому від України не відвернеться? Чому в дипломатії не називають речі своїми іменами? Дуже іноді зрідка, коли, наприклад, як скандал сприймалося із такі сигнали із середовища дипломатичного, коли напряму критикували якісь, в тому числі, корупційні речі, або неправильність на позицію послів прийняття рішень державних українських, це сприймається як скандал. Але, тим не менше, а чому не озвучуються такі речі напряму від представників там, не знаю, Сполучених Штатів, бізнесу американського або американських урядовців, які приїжджають до нас, або американського посольства. Ну тому що це помітні, їм принаймні знайомі і зрозумілі, зрозумілі механізми. Чому треба чекати якихось сенсаційних розслідувань українських журналістів, а вони не можуть це зробити напряму? Ну, по-перше, все-таки Україна є незалежною державою. Ми не стали там, знаєте, як другим Пуерто-Ріко, де Америка фактично встановила свій протекторат. Це незалежна держава, і американські дипломати не повинні за нас управляти нашою державою. Але, звичайно, американські дипломати і бізнесмени знають правила бізнесу в Україні і знають, хто є смотрящим і де. Де треба йти до Кононенка, де до Грановського, де до Насірова, і які питання з ними вирішувати. Тому в цих умовах американці не можуть за нас вирішити нашу долю, але вони так само розуміють, що якщо немає політичної волі, то сюди і не прийде інвестор. І тому всі про це говорять. Але вони не треба вирішувати долю, можливо, просто відкривати інформацію, яка недоступна українським громадянам наразі. Ну, це задача наша. От ми з вами в ефірі це обговоримо. Історію про надра Юзівська знають в політиці всі. Я бачу, для вас це не є, скажімо так, чимось. Ну, ви про це, напевно, не дуже раніше чули, але це одна з гучних історій. І, наприклад, Гройсман свого часу навіть обіцяв оголосити новий конкурс на заміщення цього інвестора, але це рішення так фактично і не було реалізовано. І Міністерство енергетики, де пан Насалік насправді виконує функцію представника Кононенка, вони блокують це рішення, тому що вже все було в тіньовому режимі давно поділено, щоб замість Shell зайшли, як казав, українські корупційні гроші. І отримали цю спеціальну пільгу, яку свого часу Україна створювала для великого американського іноземного інвестора. Тому, що стосується, щоб закрити тему цього, чому американці прямо не кажуть, вони часто кажуть в закритих зустрічах. От ви пам'ятаєте, у нас рік тому пішов з парламенту Мартиненко. Людина, яка під слідством в половині країн Європейського Союзу. В Швейцарії, в Чехії, в Австрії, і НАБУ проти нього веде справу. Ну і це коронна тема Сергія Лещенка, так. Журналіста, і Сергія Лещенка, політика. І це сталося тільки тому, що американська адміністрація в якийсь момент надіслала дуже прямий меседж Яценюку, що з тобою не буде контакту, поки в твоєму оточенні є такі люди. Після чого відбулася їхня зустріч. Іноді такі механізми працюють. Пане Сергію, зараз маємо перейти, продовжити, власне, тему корупційну, але вже чекає на зв'язку з нами ще один співрозмовник. Якщо дозволите поставити в цій темі три крапки і звернутися до наступної. Дійсно, коли ми говоримо про корупцію, коли ми говоримо про хабарництво, тут якісь впливи будь-які в економічному середовищі українському, незахищеність прав, про суди починаємо говорити. Затриманий на хабарі у $16 000. Суддя столичного господарського суду – це Любомир Головатюк, якого раніше активісти звинувачували у передачі екс-президенту Януковичу резиденції Межигір'я. Про це повідомляє «Українська правда». Тим часом фото затриманого судді оприлюднив екс-заступник голови адміністрації президента Януковича Андрій Портнов. На фото видно синець під оком Головатюка та закривавлене вухо.
Зараз із нами на зв'язку начальник департаменту із розслідування особливо важливих справ у сфері економіки Генпрокуратури Володимир Гуцуляк. Пане Володимир, вітаємо вас. Пане Володимире? Пане Володимире, чи ви нас чуєте? Налагодимо зв'язок, перевіримо його ще раз і звернемося до цієї теми буквально за кілька хвилин. Так, ну а поки, якщо ми говоримо про затриманого на хабарі у 16 тисяч доларів суддю столичного господарського суду, як ви гадаєте, от процес, коли задіяний суддя і затриманий на хабарі, це взагалі ймовірно цю справу довести до логічного завершення? Я думаю, що ця справа – це буде черговий пшик, тому що суди, судді – це пряма підслідність Національного антикорупційного бюро. Те, що сталося зараз, це типовий в останні місяці випадок, коли або прокуратура, або СБУ залазить в чужу підслідність, і потім ці справи вони закінчуються після того, як закривається ваш вечірній прайм. Тобто це, знаєте, для новин відбулася гучна резонансна справа. В реальності, я думаю, що цей суддя легко виграє всі суди, тому що його мав затримувати не Гуцуляк, а Гуцуляк є керівником департаменту Кононенка. Володимир Гуцуляк є зараз уже з нами на зв'язку. А його мав затримати Національне антикорупційне бюро. І саме вони мали вести цю справу. В нас вже мав прецедент, коли затримували не ті, і закінчилось, що пан Гречківський, член Вищої ради юстиції, фактично повернувся до виконання своїх обов'язків. Пригадайте, давайте ці теми першої підслідності ми зможемо адресувати Володимиру Гуцуляку. Він повернувся на зв'язок із нами. Пане Володимире, ми вітаємо вас. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, от спершу, власне, про саме затримання. Чи можете ви підтвердити особу затриманого судді? За що він вимагав гроші? Як вдалося це з'ясувати? Суддя вимагав гроші за вирішення питання, пов'язані з судочинством. От його вчора затримали на гарячому. Факт задокументований. Передача коштів була у два етапи. Перший транш – 6 тисяч доларів, і вчора вже останні 10. Факт цей задокументований, тому зараз вирішуємо питання про запобіжний захід фігуранту провадження. Скажіть, будь ласка, от це затримання відбулося у зв'язку з цим фактом хабара, але ось цей можливий зв'язок, причетність, можливо, судді до передачі Межигір'я Януковичу. Чи буде слідство це вивчати, чи може бути провадження щодо ось цього моменту, можливо, воно вже відкрито? Значить, ми затримали його за фактом неправомірної вигоди. Ну, в даному випадку ми кваліфікуємо дії як шахрайство поки. З приводу Межигір'я, якщо будуть відповідні заяви або ініціативи, звісно, ми в межах впровадження зареєстрованого суду цього судді будемо розслідувати і ці обставини. Пане Володимире, от якраз Сергій Лещенко є гостем нашої студії, народний депутат, який закцентував увагу перед початком нашої розмови, що уже ніби склався такий напрямок, тип, так би мовити, затримань, коли порушується підслідність, коли в зону компетенції НАБУ втручається Генеральна прокуратура або поліція, і через це порушення підслідності або СБУ потім справа не може продовжуватися у суді. Скажіть, будь ласка, от в конкретному разі, чи ми можемо стверджувати, що підслідність не порушена і що Генпрокуратура правильно не увійшла в зону компетенції НАБУ? Значить, пан Сергій має певну рацію з приводу підслідності, але я хочу зазначити, що дане провадження зареєстроване за фактом не корупційного злочину, а шахрайства. Тому що можливість вирішення питань, за яких брали гроші, нами ще не досліджена. І якщо суддя просто брав гроші за те, чого не міг зробити в силу кола свого службового повноважень, специфіки, то в його діях службового злочину корупційного не буде, а буде загальнокримінальний злочин проти власності. Це раз. По-друге, для того, щоб підстрахуватися, можливо, ми поміняємо надалі кримінально-правову оцінку дій судді, якщо будемо убачати корупційний злочин. Для того ми звернулися за допомогою до САПу, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, і реалізацію провели разом, спільно і солідарно. Тому в такий спосіб ми легалізували слідчі дії в розрізі підслідності і можливої подальшої передачі до компетентних органів. Пане Володимире, лишайтеся, будь ласка, з нами на зв'язку буквально хвилину. До законодавця я звернуся. Пане Сергій, ви як законодавець задоволені такою інтерпретацією? Я, чесно кажучи, не розумію, яке може бути шахрайство з боку судді, якщо з його боку це чисто корупційне діяння. Тобто він отримує гроші і за версією
керівника департаменту прокуратури, він їх міг отримати за дії, які не мав компетенції виконувати. Тобто, начебто, перевищити свої службові повноваження, чи, ну, це в моїй голові, наприклад, це не вкладається, тому що суддя мав або він хіба отримав гроші, наприклад, за проданий автомобіль, а потім не віддав автомобіль продавцю. Ну, давайте тоді це так можемо трактувати. Але, звичайно, це якщо йдеться про службовий злочин судді, то це міг бути хабар, але ніяк не, знаєте, введення в оману покупця автомобіля, якому він гроші взяв. За це уточнення, пане Володимире, оцей сумнів, цей нюанс можете роз'яснити? Ви зараз зі мною, так? Я можу відповісти. Так, прошу, будь ласка. Значить, я не хочу сперечатися з шановним парламентарем, який компетентний в питаннях правотворчості і кваліфікації правових діянь, очевидно. Але хочу наголосити, що якщо суддя бере гроші за те, що він може вирішити, тоді однозначно і безумовно це є корупційний злочин. Але коли він бере гроші за те, що начебто, ніби вирішить питання, яке він не вирішує по суті своєму, а в такий спосіб отримує кошти лише, ну, в спосіб обману або зловживання довірою. Тобто я маю на увазі, коли бере гроші за те, що він не може зробити, бо воно не в його провадженні. Тоді корупційного злочину немає, є загальнокримінальний. Це судова практика, це теорія кримінального закону. І, власне, така кваліфікація має право на існування. Більше того, вона повинна бути в даному випадку, допоки ми не доведемо протилежного. У зв'язку з цим, нехай ні в мого шанованого колеги, ну, вибачте, не колеги, а парламентаря, і у всіх інших не буде сумнівів з приводу щирості і правильності кваліфікації дій фігуранта. Дякуємо за роз'яснення. Нагадаю, з нами на зв'язку був начальник департаменту із розслідування особливо важливих справ у сфері економіки Генпрокуратури Володимир Гуцуляк. Ну і зазначимо, що згідно з даними електронної декларації, затриманий суддя Любомир Головатюк має квартиру майже на 90 квадратних метрів у Києві та два будинки в області. Також у Головатюка є дві машини – Toyota Land Cruiser 200 та Kia Credos. Його родина задекларувала 750 тисяч гривень готівкою. Тут, пане Сергію, ну ми почули, да, від керівника департаменту, в чому саме різниця? Ну, мені здається, це лише опозамилювання. Ні, питання не до законодавства. Це спроба пояснити свої дії, які є апріорі такими, що не відповідають закону. Тобто, коли приймали закон про НАБУ, не випадково, не тому, що хтось не там кого поставив, а спеціально в закон записали, що тільки НАБУ може розслідувати корупційні злочини, які стосуються суддів, тільки НАБУ, щоб уникнути в подальшому практики, коли корупціонери розслідують корупціонерів. Коли прокурори відкривають справу на суддю, потім вони в бані збираються, попарили один одного віничком, розійшлися, в одного тепер повні кишені готівки, а проти іншого закрили кримінальну справу. Щоб не було, коли справи корупціонерів розслідують самі корупціонери спеціально за новоствореним органом, за НАБУ прописали цю підслідність. Але це не сподобалося, це відбулося, до речі, під тиском американців. Відверто кажучи, це була одна з їхніх ключових вимог, щоб не було розшарування підслідності, щоб саме НАБУ займалося корупціонерами. Але це не сподобалось українському керівництву в особі президента Порошенка, генпрокурора Луценка та іншим, які хочуть і далі, щоб корумпована прокуратура розслідувала корупціонерів, щоб корумпована СБУ розслідувала корупціонерів, щоб поліція до цього мала, щоб не було цієї спеціалізованості в НАБУ. І тому вони відкривають ці справи, а потім під якимось надуманим приводом кажуть, ні, тут нема підслідності, це от шахрайство, це, можливо, суддя не хабар отримав, це, можливо, він гараж продавав, а просто забув віддати ключі від гаража, тому гроші присвоїв, а ключі не віддав. Так, ну, це ж маячня. Це маячня. Провина, це знаходиться спеціально. Ні. За кодексом, якщо некомпетентний орган розслідував цю справу, суддя виграє цю справу в суді. Він скаже, що його справа порушена не тим. Грубо кажучи, якщо в нас є справа державна зрада, то не може поліція розслідувати державну зраду. Не може податково розслідувати. Це підслідність СБУ. Так само і тут. Якщо в нас за НАБУ прописана корупційність, то не може розслідувати це Генпрокуратура, це має розслідувати НАБУ. І тому суддя піде в суд і легко це виграє. І що стосується таких аргументів, це створюється лише спеціально для того, щоб якимсь чином пояснити свої дії. Але не кажеться головне. А головне полягає в тому, щоб зруйнувати НАБУ як єдиний антикорупційний орган, який має повноваження боротися в тому числі з хабарниками в судах. Чомусь департамент пана Гуцуляка не арештував суддю Чауса, який зберігав в банках
свої величезні готівкові заощадження отримав в якості хабарів. Чому? Дуже просто, тому що суддя Чаус близький до Грановського, і департамент, який очолює пан Гуцуляк, координується паном Грановським, смотрящим від Порошенка за судами, прокуратурою та СБУ. Я називаю речі своїми іменами, подобається це чи ні. Саме Грановський спрямовує у нас вже 3 силових органи: Генпрокуратуру, суди і Службу безпеки в особі пана Демчини, першого заступника. І, звичайно, вони намагаються якимось чином в прокуратурі себе реабілітувати і шукають таких от суддів. Знаєте, 16 тисяч доларів для судді, я думаю, що це для розігріву лише. Можливо, йому на бензин цей хабар вистачить. Але закінчиться тим, що без передачі в НАБУ ця справа провалиться. А НАБУ має вже практику відмовлятися отримувати до себе провадження, які не вони ведуть з самого початку. Їх теж можна зрозуміти. Ви отримуєте до себе вже наполовину виготовлене... Якщо це буде на НАБУ, то ви скептично влаштовані. Я не влаштований, не просто скептично, я вважаю, що це цілеспрямовано робиться. І більше того, справа Гречківського, про яку я намагався пояснити в минулому епізоді, це вже довела. Гречківський, член Вищої ради юстиції, про він якого Луценко. Він же ж повернувся вчора до роботи. Луценко, згадайте, знайдіть це відео, знайдіть ці ефіри, де генпрокурор розповідав, що спіймали таку велику рибу корупційну. Він цілих півмільйона доларів хабар намагався отримати. До речі, Гречківський – колишній родич Мартиненка. Так от, такий от великий хабарний Гречківський потрапив в лещата, значить, Генеральної прокуратури. Яка була новина вчора, згадайте? Що він повернувся до роботи. Повернувся до роботи. Його навіть судом Генпрокуратура не спромоглася відсторонити від займаної посади. І такий гучний піар, антикорупційний вибух, який здійснив генпрокурор в усіх студіях і всіх ефірах, тепер мовчки замовчується, і вся ця історія зійде на нівець. Так само буде з цим суддєю, тому що це є не той орган, який має розслідувати таку... Пане Сергію, у нас гаряче, давайте звернемо увагу туди, де холодно. Давайте, дійсно. Увесь день у центрі Києва працює пересувна студія 112 України, і наша кореспондентка Інна Завоюра збирає думки перехожих щодо того, з чим до Києва їде віце-президент США. Тож, Інно, вітаємо тебе. І що кажуть люди, слухаємо уважно. На Майдані Незалежності біля головного поштампу продовжує працювати пересувна мобільна студія телеканалу 112 Україна. Закликаємо приходити сюди українців, щоб вони могли висловити свої думки, роздуму, щоб їх почула уся Україна. Сьогодні спілкуємося з українцями щодо майбутнього візиту віце-президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена до України. Зокрема, цікавимося думками щодо очікувань українців від цього візиту і також цікаво, що із собою везе Джозеф Байден до української влади. Може, привезе пропозиції, як спілкуватися з Трампом. Але це таке питання не дуже важливе для нас. Його місія до України – це є миролюбива. Я думаю, що він привезе нам хороші вісточки, такі, як би в такому перекладі сказати, продає нам руку допомоги Україні. Предложення, можливо, не привезе, але денежок їм, мабуть, привезе. В принципі, ну, а народ, мабуть, це не почуває. Як і всі, да. Нагадаю, Джозеф Байден приїде до України вже 15 січня. Заплановані зустрічі, зокрема, з президентом України Петром Порошенком та прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом. Також нагадаю, традиційно 19-й годині на телеканалі 112 Україна стартує програма «Вечірній прайм». Гостями студії будуть сьогодні народні депутати Віктор Чумак, Анна Гопко, Борислав Береза, Юрій Дерев'янко, а також народна обраниця попередніх скликань Інна Богословська. Тож, українці, приходьте сюди на Майдан Незалежності до головного поштампу, де знаходиться наша пересувна студія, щоб задати питання цим політикам і отримати ексклюзивні відповіді на ваші запитання. Дякуємо тобі, Інно. Наша кореспондентка Інна Завоюра зараз працює в центрі столиці. Там працює наша пересувна студія 112 Україна, де, власне, кожен може підійти, поставити свої запитання, і ми озвучимо їх в ефірі вечірнього прайму. Обов'язково буде цікаво, тож залишайтеся з нами, пане Сергію. Ну, от ми почули такі, да, думки від людей, що Байден їде для того, щоб, можливо, там розповісти, як спілкуватися з Трампом, чи така була фраза, да, гроші привезе. Ну, гроші, мабуть, він вже не привезе. Думаю, що ні. І більше того, гроші все-таки виділяє Міжнародний валютний фонд на засіданні Ради директорів.
Я не певен, що це засідання буде до його приїзду. Чому приїде Байден, ми вже з вами обговорювали. Як говорити з Трампом, була цікава відповідь нашого співвітчизника. Якщо ви зіслідкували за Трампом, можливо, читали його книжки якісь, це людина, яка помішана на успіху, на власному успіху. І єдина мова, яку сприймає Трамп, це мова успіху. Треба бути успішною країною або країною, яка поступово йде до успіху для того, щоб він тебе поважав. Він не любить слабких, ви знаєте. А таких він не любить багато зараз? Меншини. Він досить є різкий в таких висловленнях. І він поважає сильних людей, які досягли успіху. От для Трампа таких країн сильних багато, яких він поважає? Я думаю, що таких країн в світі багато прикладів таких країн. Ну, а для Трампа я маю на увазі. Ну, я не можу, знаєте, давати характеристики, що він думає, але ви знаєте його риторику. Риторика, якщо ти хочеш говорити зі мною на рівних, покажи, чого ти досягнув. Коли в бізнесі це кажуть, гроші говорять гучніше за тебе. На жаль, він людина з бізнесу, і мені не хочеться бути вісником поганих новин, але підходи за його президентства все одно поміняються. Тому що від політичного лідера залежить багато. І як я казав, що Обама, він був не налаштований допомагати Україні в частині військової допомоги, тому що він був людиною, яка виховувалася вже після холодної війни. Він зростав як політик, і він не мав цих сентиментів, знаєте, розподіл там на зони впливу і так далі. От Трамп – це інша крайність. Це людина, яка виховувалася на грошах, і для якого гроші є великою цінністю. І тому, щоб бути успішним, треба показати, які в нас є гроші. Гроші тагають тільки у власній кишені, а для українців, звичайно. А грошей немає, тому що корупціонери придумали. Тут не тільки в країні грошей немає, тут немає грошей у людей звичайних. І от мені здається, що для багатьох українців зараз, коли ми так уважно стежимо за нюансами, що думає президент, як презентують очільників там Держдепартаменту і так далі у Сполучених Штатах, а люди дивляться, наприклад, на обмінники, на курс обмінний долара і думають, що відбувається в країні у нас, за а не десь за океаном. Ось це дуже важливо. І давайте, власне, про бідних поговоримо далі. Про бідних серед нас, українців, тому що таких дуже багато. І це констатують навіть урядовці, що серед українців, які працюють, багато людей за межею бідності. Так визнали в уряді. Саме тому підвищили мінімальну зарплату до 3200 гривень. Так сказав віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко в ексклюзивному коментарі нашому телеканалу. Ми затвердили план заходів щодо, в тому числі, напрямків подолання бідності в Україні. І якраз от підвищення мінімальної заробітної плати до 3200 – це боротьба з бідністю в окремому сегменті працюючих людей. Ненормальна ситуація, коли людина працює і не може забезпечувати своїй родині достойний рівень життя за межею бідності. Як гадаєте, 3200 гривень мінімальна зарплата підвищила, але чи допоможе це от тим людям, які, можливо, зараз перебувають за межею бідності? Допоможе людям те, що не будуть красти з бюджету і не будуть розподіляти ці гроші, знаєте, 3200 простій людині, а мільярд аграрному олігарху. От ми з вами обговорюємо 3200. Ці гроші не підкріплені зростанням національного внутрішнього продукту. Звідси питання, є чим платити? Це буде друкарський станок, який завтра виліться в черги під обмінниками, зростання курсу і так далі. Це ж ми вже проходили все в 90-х роках. Нинішнє зростання курсу якось пов'язано із 3200 гривнями? Тому що є інфляційні очікування вже, звичайно. Інфляційні очікування породжує попит на валюту. Дивіться, ну це ж елементарні... І далі що буде? Ще більше курс? Або будуть гасити, і будуть знову вводити обмеження на там придбання валюти, там збільшувати обов'язково валютний продаж валютної виручки і так далі. Питання ж не в цьому. Можна надрукувати хоч трильйони. І як в Зімбабве, в нас будуть купюри в трильйони гривень. Але якщо гроші не підкріплені нічим, то це буде просто інфляційна спіраль. Тому для уряду дуже легко підвищити мінімальну зарплату і сказати, що вони зробили послугу простому громадянину. Але набагато складніше не дати красти, щоб ці гроші, які не вкрадені, потрапили до бюджету, а потім перерозподілилися через бюджет для бідної людини. Набагато складніше прибрати всіх смотрящих з державних підприємств, дати по рукам їм, посадити їх в тюрму і потім ці гроші спрямувати. Набагато про це. Поки віддати... що по руках збираються давати підприємствам, це... які не хочуть або не можуть забезпечити виплату у 3200. Звичайно, створюючи, тому що спеціальні комісії, я які вважаю... будуть працювати у найближчі місяці для того, аби ніхто від цього не відійшов, а відтак, аби збільшити надходження до бюджету, внесків з прибутків фізичних це осіб. Це просто піар-пшик. Я скажу вам відверто. Тому що фактично збільшиться податкове навантаження на малий та середній бізнес, який
Я не можу цих людей засуджувати або, наприклад, проклинати, але велика частина економіки в тіні. Не тому, що вони сидять і смокчуть там десь нафту з труби, або вони сидять на газі на якійсь схемі, або на постачанні вугілля, начебто з Роттердаму, а тоді як його постачають з окупованих територій. Ні, вони в тіні, тому що вони можуть платити офіційно через бухгалтерію лише мінімальну, там 1400. А решта, або 1600, а решта вони платять в конверті. Це є тіньова економіка, але це не є мафія, розумієте, яка наживається на державних замовленнях і державних, державних грошах. Сергій, от і от ці люди, мали та середні... 128 тисяч фізичних підприємців. Я закінчую, Олексій. І от ці люди, вони, малий середній бізнес, які сказали, нам від держави, від Гройсмана, Порошенка і решти нічого не потрібно, тільки не чіпайте нас. І вони платили мінімальну плюс... Решту в конверті. От ці люди тепер вони будуть змушені закриватися, тому скільки що вони будуть змушені. Відбудеться? От є якийсь прогноз? У вас є уявлення? Ми знаємо, що геніальний бюджет, за який я, слава Богу, не голосував, що цей геніальний бюджет вже вигнав на вулицю понад 100 тисяч, ви сказали, фізичних осіб підприємців, які були змушені під Новий рік оббивати всі пороги і закривати свої ФОПи, тому що геніальні реформатори, замість того, щоб прибрати корупцію або провести податкову реформу, вирішили обкладати податками тих, хто нічого не заробляє. Ті ФОПи, які подавали нульову звітність. Звичайно, є сезонні ФОПи, наприклад. Люди, які, наприклад, працюють там, збирають врожай влітку, і вони працюють як ФОП, а потім півроку не працюють. І цих людей змусили фактично закритися і піти в тінь. Тому що вони не можуть сплачувати собі цей податок протягом всього року і так от далі. Якраз про тому, це податкове законодавство. Можна хочу, додамо да, інформацію? Про податкове законодавство відразу... останній момент, про який ніхто, наприклад, не згадував. От ми з вами, давайте там кажемо, що треба збирати гроші в бюджет, тому що дуже ж треба врятувати маленького українця 3200. Чи знаєте ви, а ви цього, напевне, не знаєте, бо про це майже ніхто не знає, що коли приймали геніальний бюджет реформаторів в лапках, зарезервували 4 мільярди гривень дотації сільському господарству. І це теж звучить так позитивно. 4 мільярди отримують українські фермери, селяни. Але коли приймали бюджет, один з законів, який приймали, так незалежно, непомітно для всіх поставив на голосування одну поправочку, номер 231. І цю поправку провалив сесійний зал, навіть не розуміючи, про що йде мова. А цією поправкою прибрали обмеження на дотації. І була ідея, що буде максимум дотація 50 мільйонів і зможуть отримати багато підприємств по 50, по 20 мільйонів. А цією поправкою, про яку ніхто не звернув увагу, прибрали. І ці мільярди, 4 мільярди, їх отримують аграрні олігархи, конкретні аграрні олігархи. Наша ряба отримує, яка вже не знає, куди ці яхти складувати, розумієте? У власника нашої ряби не одна яхта, а дві, там вартістю понад 200 мільйонів євро. Отримують інші аграрні олігархи, які жирують просто. А простий український фермер не може отримати доступ до цих грошей. Оце в парламенті відбувається насправді. Ви, напевно, не знали про цю історію, про цю поправку, якої зняли обмеження дивіться, на дотації по сільському господарству. І так само подолання буде... цієї бідності, про яку ми говоримо, про бюджет, про 3200, про податкове... Бідність породжує жадність. Жадність людей, які перебувають при владі. Я вам ненарма навів приклад аграрних олігархів. У нас в країні є декілька аграрних олігархів. Наша ряба, Бахматюк, і, на жаль, там президент Порошенко з його буряковиробництвом теж належить до аграрних олігархів. І оці люди собі в бюджеті передбачили 4 мільярди дотацій, які будуть розподілені серед кількох сімей. І був єдиний спосіб обмежити, щоб це отримали не тільки олігархи, але й фермерські господарства. Вводили максимальну можливу дотацію 50 мільйонів, щоб розподілити між іншими. Коли приймали бюджет, непомітно, втіхаря, лобіст Миронівського хлібопродукту, нашої ряби, людина, яка є офіційним акціонером, попри конфлікт інтересів, попри все на світі, поставив з голосу за скасування цієї поправки, і зала її проголосувала. І 4 мільярди отримують в дербан декілька аграрних олігархічних сімей. От така сувора правда нашого життя. А розповідати про 3200 і як уряд на чолі з Гройсманом, який про все це дуже добре знав, але як вони тут трясуться і розповідають, що за 3200 тепер наш український громадянин виживе,
ці 3200 з'їсть інфляція, тому що ці гроші не підкріплені валовим внутрішнім продуктом. Що ми маємо, ми вже з'ясували. Що робити із цим, будемо намагатися з'ясовувати далі. Дякуємо за те, що завітали до нашої студії. Єдине, що можу сказати, не здаватися. Який є представником фракції «Блоку Петра Порошенка». Але перебуває в опозиції. Так, але перебуває внутрішня опозиція, і Сергій завжди наголошує на цьому. Дякуємо за розмову і в наступній годині до таких тем.